Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Ойче і кохані співбраття дорогі! Сьогодні вже багато було дуже сказано про чоловіка взагалі, як людину віруючу, як людину християнина, як батька сім'ї. Дуже важлива річ є, щоб ми взагалі завжди керували свої думки і свої такі проекти брали від Господа Бога. І для нас першою такою книгою це є Святе Писання. Відомо, ми завжди кажемо людина, ну це ця людина маємо на увазі і чоловік, і жінка. Коли говоримо, що сьогодні людина має право бути щасливою, сьогодні людина має право бути необманутою, сьогодні людина має право мати гідну працю, сьогодні людина повинна бути в церкві, ну, скажімо, на першому місці є Бог, але людина має бути зауважена, має бути, це не хтось там, як запасне колесо в машині, але це хтось, хто становить спільноту церкви. І, власне, коли дивимося в Святому Писанні, де написано, що Бог сотворив людину, чоловіком і жінкою, то, власне, цей чоловік стоїть на першому місці. І це вже є наше таке покликання, це є наша натура. І навіть якщо б ми хотіли задати питання, чому все ми маємо робити, чому все як чоловіки маємо ставити перший крок, чому як чоловік маємо задбати про сім'ю, про суспільство, про церкву, то скажемо, що Господь вже нас цим нагородив. І, напевно, жінки не повинні мати собі це за зле, тобто нам за зле, що від нас дуже багато чогось залежить як перший крок. Дуже сьогодні багато є тенденцій, де дивимось на суспільство, дивимось на світ, дивимось, наприклад, на політичний теж світ, де насправді жінки хочуть взяти якось кермо в свої руки. І я не кажу, що це щось погане, що, наприклад, жінка є директором школи, чи десь жінки є президентами. Але знаємо, що завжди повинні ми підкреслювати роль людини, як от чоловіка і жінки. Да, ми сьогодні дуже культурно не раз можемо почути, навіть в церкві, це теж ще раз підкреслюю, не є щось погане, але можемо почути, коли священик розпочинає проповідь, каже, дорогі сестри і браття, наприклад, замість того, щоб, наприклад, дорогі браття і сестри. Це не якийсь там канон важливий, але чомусь, наприклад, святий Павло Апостол, коли пише свої послання в Новому Завіті, навіть не говорить про сестер, взагалі, коли звертається до людей, до спільнот, і ми читаємо в Святому Писанні, наприклад, хлопці, чоловіки, міністранти, коли читають Слово Боже під час служби Святої Меси, то читають, наприклад, так, читання з послання Павла Апостола до Коринтян, браття, і говориться далі, да? Цікаво, чомусь так. Власне, те, що чоловік має завжди цей обов'язок бути першим, має обов'язок задбати, це не тільки є привілей, це так, як ми сьогодні жінкам хотіли сказати про чоловіка, але це його обов'язок, це є звільнення жінки з того, щоб вона все на світі робила сама. Ми знаємо, що в сім'ї, в родині жінка дуже багато чого робить, правда? Чоловік йде до праці, а цієї праці не видно, що жінка робить вдома. Наприклад, коли вона є з дітьми, коли вона залишається в помешканні, коли потрібно зробити весь порядок, налаштувати, коли потрібно з дітьми правильно все встигнути, до школи відправити, зі школи привезти чи зустріти. Відомо, це і велика праця. Але завжди має бути авторитет батька, так як вже було сказано, коли я власне слухав, як отець Віталій говорив першу проповідь, першу конференцію, що власне цей авторитет, він завжди є дуже важливий батька. Чому? Тому що коли ми вчимо
дітей шанувати батька, не боятись його, але шанувати батька, тоді мама має велику почесть. Мама тоді має таку, скажімо, славу теж в дітей, якщо вона вміє підкреслити роль батька. Так, щоб не бути голословним, скажу я так, ну, беруся за Святе Писання, але з практичного життя, то так скажу, до свого життя, яке я прожив і чого досвідчив. В нашій сім'ї це було так, я є один в сім'ї вдома, тому що батьки не могли мати дітей, це якось там собі в Бога випросили, так як я завжди жартую, чудом випросили чудо. Да? Але, скажімо, життя так склалось, далі, коли я ще не мав повністю 3 років, мій батько загинув в автокатастрофі, відійшов до Господа, і я залишився з мамою, з бабушкою. І, власне, що хочу сказати, коли я чую, наприклад, як розповідається про сім'ї, де діти живуть з мамою чи з бабусею, де немає батька, то, відомо, це відразу є така, скажімо, сторона медалю, чи такий диплом відразу можна видати, що це є катастрофічна сім'я, неповноцінна, що ця сім'я якась неправильна. І скажу, що в якомусь проценті так, я согласний. Є певен ущерб. Але в моєму випадку, це справді якось так було цікаво, напевно, настільки Бог давав мудрості моїй мамі, що мені з цього авторитету батька не забракло. Наприклад, коли я доростав, коли мені купили велосипед, і там потрібно було, не знаю, цепку змастити, бо неправильно там щось було і воно скрипіло, чи там колесо пробив, треба було зремонтувати. То я пам'ятаю, як мама підходила до мене і каже: «О, гарний хлопчик, каже, о, ти молодець, добре, що ти це зробив. От якби тато бачив, він би був дуже тобою довольний, справді. І каже, ти знаєш, що тато є в небі, і він за тебе молиться, тому ти так вмієш ремонтувати велосипед». Ну і так в багатьох прикладах. Тут можна до ранку говорити, хоча вже і ранок. І я собі тоді задумувався, чому мама дуже часто відноситься до батька. Я не був проти цього. Але для мене це було таке згадкове. Да, тата немає, тато помер. Ну, як це так, що мама постійно про нього говорить? І я вам скажу, що сьогодні, як священик, вже там маючи 30 з чимось років, то я дуже вдячний мамі за те, тому що мені цього батька десь не забракло тоді. Я коли доростав, коли вибирав, скажімо, своє життя, вслуховувався, куди мене Бог хоче кликати, то я скажу, що я насправді або так само, або не гірше від інших, які мали батьків, розумів, що таке бути батьком. Я, наприклад, коли би одружився, мав сім'ю, я думаю, я би собі порадив як батько сім'ї, бо я від мами чув, від багатьох сімей бачив, таких гарних, хороших сімей, багатодітних, набожних, скажімо, правильно уложених сімей, бачив, як батьки поступають. І сам особисто міг би мати цей досвід, як мене вдома виховували і як мені про батька говорили, який він мусив бути, цей батько. Мені мама часто згадувала, як вони там ходили разом, наприклад, йшли до когось на гості, як вони, наприклад, коли там щось посперечалися, то ніхто про це не знав, ні батьки мого тата, ні батьки моєї мами. Вони завжди, скажімо, йшли до тьощі чи там до свекрухи, то, скажімо так, заходимо на подвір'я, і все, і тут вода не розлію. Що є між нами, то є між нами. Заходили, ха-ха, хі-хі, все добре, супер, ясно, так далі. Йшли потім додому, розборки далі, йшли там, що треба було зробити. Чи так само, каже, йшли на весілля, каже, так, все, ну, то та, заходимо на подвір'я, так, в мене є подружки, в тебе друзі, поцілувалися, обнялися, все так, я тебе не знаю, ти мене. Пішли, потанцювали, посиділи собі за столом, де треба, то разом побули, де не треба, то там, скажімо, там собі мама пішла поговорити з дівчатами, тато там з хлопцями, щось там про якісь машини, ще про щось говорив, один на другу подивилися, моргнули, пішли додому вже разом. Ніколи не було там, що, а чого ти туди пішов, а чого ти там, щоб не було якоїсь такої, знаєте, пілорами. І я теж розумів, що
в подружжі все треба робити, щоб бути разом, але треба вміти цінувати людину як особистість, як індивідуальність. І потрібно теж вміти, скажімо так, ну, в якомусь хорошому такому смислі, в якомусь проценті вміти жити самотньо. Тобто не самотньо, що полишеним, але треба брати за себе відповідальність. Наприклад, коли я щось погано зроблю, то можуть сказати всі ксьондзи такі, да? Чи костюл такий, чи, не знаю, орден такий. А один священник щось там не то сказав, чи не так поступив. І тоді я є відповідальний за себе, але знаю, що це йде як опінія, як характеристика пізніше на інших людей. І коли ми говоримо про суспільство, коли говоримо про те, в який спосіб я, як чоловік, можу щось зробити в суспільстві, відомо, перш за все, це є моя сім'я, моя родина. Це завжди є для священника парафія, для монаха монастир, для батька це є дружина і діти. Чому? Тому що сьогодні, скажімо, нам щось не подобається в суспільстві, в країні, а завтра твої діти можуть бути депутатами, можуть бути директорами, можуть бути лікарями, вчителями. І тепер, скажімо, як боротися з корупцією, як боротися з взятками, з обманом. Ну, боротися так, що виховай своїх дітей в такому дусі Божому, щоб коли ця дитина стане лікарем, то корупція закінчиться, бо він перестане брати. Просто 10-15 років, якщо в тебе є 5 дітей, що вони стануть лікарами, то в такій районній лікарні, наприклад, половина лікарів не будуть взяточниками. Це є така найпростша, звісно, треба чекати, але дуже ефективна, скажімо, боротьба з тим, що нам може не подобатись. Я пам'ятаю, колись ми їхали в автобусі з одним нашим священником таким, Пауліном, священник, такий отець Тадеуш Беднарський, він приїхав як перший Паулін на Україну ще в 87-му році. І одна жінка там, ну, бачила, що він священник, правда, почала з ним розмовляти, почала трохи задавати йому різних таких питань теж, ну, і протиріч різних. І каже, а чому там сьогодні в церкві так робиться, чому там в костьолі така інша ситуація? І він каже, добре, нема питань, а скільки у вас є дітей? Ну, маю там 4 сини, там якісь внуків, і ще там. І вона, і він каже, добре, нема питань, ви відправте своїх внуків чи синів, які ще не одружені, відправте в семінарію, вивчіть їх на священників, і хай вони будуть такими священниками, щоб вам подобались. І каже, питання закриємо. Тобто є певна справа, яку ми би хотіли, наприклад, сьогодні вирішити, справа, яку би вже хотіли зараз чи закрити, чи поміняти. Можемо побачити, як зробив Господь. Він, очевидно, да, Бог Отець провадив ізраїльський народ, тому що в Святому Писанні про нього читаємо, знаємо, що були інші народи теж. Не були тільки євреї на світі жили. Але історія нам, власне, представляє цей вибраний народ. І бачимо, як Господь теж досвідчував цих людей, як Господь теж, скажімо, і денервувався, як Господь тішився, як Господь напоминав їх і так далі. Але чекав, чекав дуже довгий період і в кінці посилає свого Сина Ісуса Христа і перестає нарікати Бог. Перестає бунтуватись, перестає робити потопи, перестає палити землю, як Содому і Гомору. Просто посилає свого Сина, і від тої пори міняється повністю світ. Те, що було, як ми читаємо, за Ноя, за Авраама, коли були язичники самі, коли навіть Авраам не знав, якому Богу поклоняється, але відчував, що є єдиний Бог, якому він хоче служити, і цей Бог йому явився. І сьогодні, коли ми бачимо і живемо в християнському світі, і бачимо, скільки є храмів,
скільки є конфесій різних, обрядів і так далі. І все є спрямоване на те, щоб людину, так скажемо, олюднити, щоб людина стала справді людиною, щоб прийняла Бога. Ми навіть не можемо собі уявити, як може бути по-іншому. А вистачило, що прийшов один чоловік на світ, прийшов Ісус Христос. І якщо одна людина потрапила це все змінити, то скільки може поміняти, наприклад, сім'я? Скільки може помінятись на світі, коли там п'ятеро дітей, шестеро ваших дітей піде в люди, будуть дорослими, вивчаться, отримують дипломи, хтось стане священником, хтось монахинею, хтось вчителькою, хтось лікарем, хтось, може, піде в парламент. І скільки може всього помінятись? Правда? Тому теж церква виходить нам на зустріч, щоб ми не тільки зациклювались і окреслювались, наприклад, до своєї набожності, да, що я приходжу в храм, що я користаю таїнств, спасаю свою душу. І ми скажемо, є слова в Біблії, які говорять в Євангелії, що навіть якщо цілий світ людина спасе, а на своїй душі понесе кару, то для такої людини нічого не буде правильне, не буде миле, не буде це жоден зиск, тобто не буде це жодне осягнення, але потрібно спасати свою душу. Але Ісус, наприклад, коли покликав учнів, своїх апостолів, то посилає їх, ідіть і проголошуйте Євангеліє, і не сказав кожній людині, не сказав людям, а всьому творінню. Це так би означало, що Ісус каже, ідіть до людей, ідіть до дерев, до річок, ідіть до лісів, до тварин, до птахів, до риб, ідіть до всього творіння, сказав Ісус. Тобто ці учні мали так проповідувати, що мало все творіння помінятись. А чому? Тому що коли людина отримує Слово Боже, отримує Євангеліє, отримує Слово, яке дає нове життя, то, наприклад, ця людина вже перестає знущатись над іншим своїм ближнім, перестає знущатись, наприклад, як люди часто сповідаються, там бабусі, наприклад, з села, там на корову крикнула, на курку вдарила, наприклад. От вона перестає кричати на корову, на курку перестає кричати, вона тоді, не знаю, псові їсти дає, то посміхається до нього, тому що помінялося в серці щось. І ця людина починає творінню нести добру новину. І це є суспільство. І це є, власне, те, що такий чоловік, ми зараз говоримо, правда, власне, про роль чоловіка, тому що, наприклад, ну, приходить жінка десь там до уряду якогось, чи там в сільську раду, чи в горсовіт, чи кудись, ну і там щось треба вирішити, і говорять, і діло не йде. Там прийде чоловік, сказав 2-3 слова, чітко, ясно, конкретно, але, наприклад, говорить це з таким серцем, впевненим, серцем таким Божим, тому що він є віруючий, приходить і, наприклад, культурно це все вирішує. І можна багато речей справді або поламати на цьому світі, або багато речей вияснити. Ну, такий простий приклад, скажу, навіть коли я їду автомобілем за кордон, наприклад, в Польщу, ну, не кажу, так всі повинні робити, да? Але я завжди користаюсь цього, що, ну, можу говорити культурно з людьми. Їду завжди проти течії, доти, доки мене не зупинять пограничники. Виходжу і кажу, слухайте, хлопці, ну, підкажіть мені, бо я щось тут не орієнтуюся в цих очередях, стільки тут доріг, стільки цих прайомів і так далі. Я їду пустою машиною в монастир, от, як ви мені можете допомогти проїхати, да? І це, ну, і є по-різному, відомо, найчастіше є так, що пропускають, і ніхто там не робить проблем, подивляться багажник, добре, можете їхати. Да, раз мене там на медиці, тобто тут з цієї сторони, де є, не помню, з нашої сторони, це буде що? Шегіні, да? Щось там.
Так, там на деяких змінах є свідки Єгови, ці пограничники. Ну, але є такі, що десь перейшли з католицької церкви до них, так, і вони такі трошки хитрі. І там один до мене каже, а як я йду до сповіді, то я теж в черзі стою, я не пхаюся наперед. А я кажу, чоловіче, а ви просили? Прийдіть, попросіть, я вас без очереді візьму. А я прошу, бачите? Ви не просили, а я прошу, я під'їхав під саму браму. Добре, приїжджайте, розумієте? І скажімо, я прийшов там, помню раз з монахинями їхав, да? Відомо, ну, золоті люди, це просто, ну, красавиці, в діті, в хабіти і так далі. Вони давай починають, ой, та той, та нам ще щось треба, там ще щось. І от там, де вони вдівають йолку, вона починає, знаєте, не тільки гірлянда, всі ігрушки зразу горять, і все діло палиться, розумієте? Як вони сидіть, візьміть собі ружанець, помоліться, вервичко і все. Просто сидіть тихо, ша в машині. Розумієте? Я пішов, побалакав, спитався, яка очередь, слухайте, бо щось дивлюся. Я їду, а вже всі вертаються, кажуть, що не ця дорога. Ну то вже їдьте, щоб не верталися. Просто культурно, ввічливо, але конкретно увірено. Да? Йдеться про те, що ми, коли говоримо про суспільство, дуже так само, як в церкві, це є. Можна назвати проблемою, але так без образи, да? бо ми не скажемо, що жінка – це проблема в світі. Але дуже є проблема потім, така навіть і загальнолюдська, і церковна, і може і політична, і так само соціальна, коли не то, що підкреслюється роль жінки і матері, але коли викреслюють роль батька і роль чоловіка. І, наприклад, сьогодні ми дуже часто чуємо, це вже десь почалося ще за радянських часів. Наприклад, там, ну, багато пісень про маму є, а дуже мало є про батька, наприклад. Да? Говориться, що там, не знаю, жінка герой, от в нас тут, правда, в Києві стоїть пам'ятник, тітка з мечом. Знаєте, я думаю, ну я привик в селі, бо я в селі виріс. Я привик бачити, наприклад, сапою жінку на городі. Ну, ніколи з мечом не бачив. Для мене це завжди шок. Я вже другий раз тут в Києві, правда, на парафії, в Броварах точніше. І коли я їду, то я, для мене це щось не то. От пам'ятник солдата, да, нема питань. Там з винтовкою, там коло танка стоїть, з пулемьотом, там пушка коло нього чи щось. Ну, якось так привично. А тут я не знаю, дайте якісь граблі, чи там косу, чи щось, ну не пасує взагалі, розумієте? І йдеться про те, що, ну, чоловіка не треба, ну що, пусти жінку з мечом, то вона, скажімо, не тільки піде на Росію, але Азію всіх і до Китаю дійде, знаєте, для того, наприклад, може в нас і жінок не беруть в армію, бо ми б не то, що оборонили Україну, ми б просто зайняли позицію інших і загарбниками не стали. Для того дуже є важлива справа, щоб, я не скажу, щоб протолкнути авторитет чоловіка і батька, але щоб його підкреслити. Дуже погано, коли в сім'ї, наприклад, страшать батьком. Коли мама каже, от прийде тато і побачите, що буде. І все, і дитина вже, вона не знає, що робити, вона лучше би не жила на світі. Розумієте? Ну, тато це ж не страшило, розумієте? Це я не знаю, чи його треба якісь фату вдівати, вельон, чи передівати його, коли він прийде на подвір'я, в якогось клоуна. Ну, що з нього треба робити, щоб діти не боялись? Розумієте, навіщо таке страшення є? Да? Ось. І ми так собі не раз не задумуємось, але я, наприклад, часто звертаю увагу, коли десь там буваю в сім'ї, коли скажімо, хтось мене в гості запросить. Ну і відомо, люди відразу не міняються, а буксонс прийшов, відразу в голові помінялось. Ні, вони просто здають контору відразу, чи є ксьонс, чи нема, вони так само себе ведуть. І я, наприклад, в такі моменти кажу, о, бачите, тут вже проблема на весь світ, а чого? Яка, бо сьогодні ти страшиш його, що тато зараз прийде і дивися, бо я розкажу, як ти до ксьонса там на ти казав, а треба ой чи духовне казати. А завтра, наприклад, він буде директор школи, і з ним жодна мама не вирішить справ, тільки тато, бо він тата боїться. А от прийде мама з дитиною в школу, нічого не вирішить. Бо ти вже його сьогодні вчиш, що мама ні по чому, що ти ні по чому. Да? І каже, якщо будете йшли двоє
з чоловіком в дом престарілих, то ти підеш перша, а чоловік за тобою, тому що тебе скоріше з хати вижене. Ну, бо ти ніхто. Ти ж себе так представляєш дитині. І дуже є важлива ця справа, щоб ми, наприклад, теж як у чоловіки, ну, вміли взяти на себе таку відповідальність теж за суспільство. Власне, починаючи з своїх дітей і теж закінчуючи тим, що, наприклад, в церкві взяти якусь роль на себе. Да, так само, як сьогодні нам представили лицарство Христофора Колумба, власне, чи інші якісь спільноти, чи навіть в церкві, правда, коли ми збираємо, щоб чоловіки могли справді взяти на себе якусь відповідальність. Ми не раз боїмося, бо ми вже так привикли, що костьол – це є, скажімо, спільнота християнок. Бо більше жінок в костьолі, жінки все роблять, жінки квітки садять коло костьола, вазони підливають в церкві, костьол замітають, і це все їхнє. Розарій моляться перед службою, спробуй, не знаю, у нас в парафії жіночки мають дві ружанцові гружі, да, два живих розарія, і от вони ведуть ружаніці. Якщо якийсь чоловік прийде і схоче помолитися, то вони відразу там кипіш, розумієте, це відразу квочки. Як починають куткудакати, то для мене то, що я в селі мав кури, і то, що в парафії ті цютки, то, слухайте, то те саме. Розумієте, як приходжу, то як на якийсь птицефабрика. Знаєте, борони Боже, щоб дядько почав молитися розарій. Не допустять. Їм хватить, що ксьонц дядько править службу. Все, це вже і то для них краще, щоб якась цьотка правила. Знаєте. І якщо ми настільки будемо якось так, ну, я не скажу, що поблажливі, але настільки не будемо проникати в цій сфері, що ну, чоловіки теж повинні щось зробити, то насправді не буде цього авторитету батька, не буде теж такого правильного толку в суспільстві, тому що, власне, ну, це вже десь, кажу, Богом заведено так, щоб чоловік на себе взяв відповідальність. Коли ми читаємо перші сторінки Біблії, власне, чоловікові Бог сказав, що ти будеш управляти землю, ти будеш цією землею володіти, ти будеш командувати, а жінці сказав, що ти будеш народжувати дітей. І, власне, що чоловік має отримати дім, чоловік повинен задбати теж, якщо отримати дім, значить повинен задбати про таку політику, щоб вона дозволила йому цей дім провадити. Значить, він повинен піти, якщо щось неправильно роблять в сільраді, він повинен піти і сказати, слухайте, це неправильно, такого треба робити. Може навіть в парламент піти, може навіть, не знаю, президенту і в очі сказати щось. Але це має робити чоловік, тому що він є розважливий, він не є такий похопний, що йому щось приснилось, він вже біжить. Але він є той, котрий сяде, подумає, котрий не кипішує. І дуже багато справ може чоловік вирішити, якщо він є на своєму місці. І коли ми говоримо, власне, про суспільство, то так насправді це є сьогоднішня проблема, але для нас особисто це є проблема дуже далека в черзі. Бо завжди ми маємо починати від себе. Кожен, і чоловік, і жінка, і священник, і батько. Ми щось хочемо змінити. Ми повинні від себе почати. Правда, ми, допустимо, ми скажемо навіть сьогоднішній приклад, ну що, щось змінити в парафі, ну що можемо змінити? Да, от цей Віталій собі так подумав, ну давайте будемо збиратися на якусь молитву, на якісь конференції, чоловіків зберемо. Ну то не зробив так, що слухайте, оголошення дав в парафії, хлопці, зберіться, там прийде священник, щось вам розкаже, другу службу відправи, а я там завтра покажусь, бо в мене є певні справи, то я можу віддихнути. Ні, просто прийшов, сидить, є, від себе починає. Да? Ага, є все, значить, йому треба, значить, він теж хоче подивитися, в чому ця справа, і разом щось будемо міняти, разом щось будемо робити. Тобто в парафії будемо включатися в деякі речі, які ми можемо зробити. І перше – це завжди, щоб почати від себе змінювати світ. А потім від того, за що ми відповідальні. Священник за парафію, батько за сім'ю. Треба подивитися, яка наша сім'я, наскільки ми в сім'ї маємо ще цей авторитет. Наскільки ми теж вміємо виховати сім'ю до
певних таких, ну я не скажу, що структур, але певних правил життя. У мене такий знайомий священник є з ордену пасіоністів, вони є в Смотричу біля Кам'янця-Подільського, такий отець Віталік Слободян. Відомо, він править служби на селах, там люд дуже набожний, бабці його в руки цілують, але він завжди каже, а ви навчили внуків цілувати вас в руки? Ні, а ну то навчіть, а потім дайте мене цілувати. І він завжди каже, що ця культура, цей звичай поваги священника, поваги старшої людини має раніше бути в вашому домі. І я пам'ятаю, що ми коли ходили до старших людей, коли я ще був маленьким, у нас був такий звичай, що ми коли приходили з костьолу в неділю, завжди там якусь булочку занесемо, чи там якісь праніки купимо, то до таких старших людей йшли. У нас на вулиці жили такі каньовські, і чи там щось супу зварили, то занесли. Я пам'ятаю, як я заходив до хати, вітався, треба було ще там похвальоний Ісус Христос по-польськи сказати, бо ми такі, ну, затверділи, важні були такі католики. І я діда цього і цю бабцю цілував в руку. І вони мене по головці гладили, цілували мене в чоло, але я знав, що треба так з повагою віднести до старших людей. Для мене, наприклад, не було проблем поцілувати ксьонза в руку. Я сьогодні, наприклад, сам є священник, але як вітаюся, то десь є такий відрух, і для мене це щось нормальне. Хіба щось каже хтось, ні-ні-ні, ну то ні, то ні. Але я не кажу, що обов'язково, але не кажу те, що не треба цього робити. Це є певна повага. Мені, наприклад, бабця дуже просто казала колись, що як я говорив, що хочу бути священником, вона каже, ти знаєш, що таке означає бути ксьондзом? Каже, це, наприклад, коли ти йдеш через кладку, а в нас недалеко там річка була, то я знав, що таке кладка, бо там треба було йти на колгоспне поле і сіно косити для нашої корови. І ми це часто робили, я по цій кладці знаходився. Ну, я знав, що це моє обще, я не знаю, я... І за час навіть, мабуть, з цього ніколи не сповідався. І я знав, що таке кладка. І вона каже, що якщо от ти б йшов по кладці, як ксьондз, і б йшла Матір Божа навстрічу тобі, на зустріч, то вона поступить тобі місце. Вона тебе пропустить, бо ти священник. І мені потім в семінарії 6 років пояснювали, що таке священник, що таке церква, що таке Бог, хто такий Бог і так далі. Ну, ніхто мені так не пояснив, як бабця. Просто в одному реченні. Я не кажу, професора були дуже розумні, вчені, я їм завдячую те, що дуже багато мене навчили, але так просто мені ніхто не розказував. Я, наприклад, знаю, що таке авторитет священника. Та, і, наприклад, ну, всякі вибрики є в житті, але стараюся, щоб настільки жити, що як хтось мене буде в руку цілувати, то щоб я не горів з встиду і не знаю, там, скажімо, не бив себе в груди, не каявся ланцюгами, не бив себе, що я недостойний такий. Ні, вони просто шанують священство Ісуса Христа, і люди мають право. А я повинен так жити, щоб мене це не добивало, щоб я хоч чуть-чуть знав, що вони правильно роблять, що я десь там через Ісуса в цьому якось маю таке достоинство. Да? Не як просто сам, хоча як людина теж можу старатись до цього. Ось, і дуже важливо є, власне, суспільство. Я, наприклад, так порівнюю, ну, я ще не якимось там старим дуже, хоча вже і не дитина, але порівнюю своє дитинство, свою таку молодість, як колись це все було на світі, то бачу, що сьогодні є дуже багато такої байдужості, дуже багато є, скажімо, такого страху, а чого я піду, а мене ніхто не пойме, і так далі. І ми, наприклад, боїмося обізватись, боїмося сказати свою точку зору, боїмося дати свідоцтво. Наприклад, колись пам'ятаю, як я ходив до школи і приїжджав священник до хворих людей до нас в село. То там було пара чоловік, може, де він приїжджав. То я пам'ятаю, що люди один другому переказували, що священник має приїхати. Я навіть з школи, якщо відпросився, то відпросився, якщо ні, то я втікав. Я просто йшов до тої хати, де мав бути священник, я хотів його побачити, хотів з ним зустрітись, я хотів, щоб він мене поблагословив.
ну, пам'ятаю, що все ксьонц дітей пригортав і благословив. І для мене це було щось таке важливе. Ксьонц приїде в село. Ну то я за сумкою, за школою, що там мені школа. Розумієте? Настільки десь було таке, знаєте, поняття, не кажу, що треба сьогодні зі школи тікати, але хтось мені пояснив, що таке цей священник. Хтось мене, скажімо, в костьол приводив, коли я був малий, коли я ще не понімав, а на польській мові правилася служба, я со временем понімав, тому що я теж не скажу, що я такий баран був, бо українські букви я вчив в нульовці в 6 років. Але коли мав 5 років, то я літанії з ксьонжечки бабціною по-польськи всі читав конкретно. І до Матки Божої, і до серця Ісуса, і скажімо, ну, теж просто хтось про це подумав, подбав. Я навіть в школі пізніше мав проблеми, коли мене вчили українські літери, то я, хоча на Україні народився, виріс і український хліб їв, але настільки все то, скажімо, в нас вдома брали з костьола, що от то, що в костьолі, то має бути вдома. Всі молитви, звичаї, я пам'ятаю, я часто ходив до костьола, мені це подобалось, я навіть вдома грав в священика, передівався в мамини сарафани і правив служби. Там бабцю заставляв, щоб вона притворалася хворою на ліжко і вирізав з яблука причастя і давав, що я до хворої прийшов, бо я бачив, як ксьонц ходив по хворих, бо я ж зо школи тікав, то я бачив, як це робиться. Що він приходив в синьому шарфікові, то я перебирав лахи вдома і дивився, щоб щось було похоже до стули фіолетової. Брав шарфік на себе і там воливи, бабцю чоло мастив, руки. Там не пам'ятаю, що він казав, бо він по-латинськи говорив священик ці обряди. Але все те ми брали додому з костьола. Відомо, тоді от сьогодні нам розказували про патріотизм. Да, це дуже важлива річ. І до цього теж треба виховувати себе і дітей. Але я, наприклад, на той час не мав такого виховання. І я сьогодні не засуджую, скажімо, маму чи там бабцю чи когось з родичів. За це чому? Тому що тоді, ну як можна бути, було патріотом, як сюди була радянська влада. Я не хотів бути комуністом, а я хлопець, я ріс, я доростав, дозрівав. Треба було мати якийсь авторитет. І от брали з костьола, а хочеш бути авторитет, от робити, як ксьонц робить. Ксьонц молився по-польськи, я теж польську вчив. Бабця читала літання, а мені казала пальцем шурати по книжці. І переривала молитву, каже, замедлено, заскоро. І я просто слухав, що вона читає, і пальцем їхав по книжці. Я вчив всі букви так, я до школи не ходив. І мене настільки навчили всіх молитов, розуміти. Я пам'ятаю, як я сидів вдома, і мене мама, наприклад, вчила. І каже, ну що ж, каже, тато би сказав два слова, ти би поняв. Так можу з тобою балакати і балакати. Але, наприклад, вона мені пояснила, що причастя – це не кусок пляцка чи праніка, що це є велика різниця. І настільки навчили, що ми коли пішли на екзамен до першого причастя в городок з села, бо ми там жили 7 кілометрів від городка, там де семінарія зараз, то мене сестра-монахиня провірила, зробила мені екзамен і сказала, що він готов, може йти. І мене в 5 років допустили до першого причастя. В 6 років я був миру помазаний. І після цього, бо це було в серпні, в вересні я вже пішов до школи з цілим, скажімо, комплектом. Я ще дітям розказав, що таке миру помазання. Я ще не знав, бо у нас по-польськи вчили біжмування. То в мене всі діти в нульовці знали, що таке біжмування, а ніхто не знав, де Хмельницький, де Вінниця на географії показати. Вообще нулі. А що таке біжмування, в мене всій клас знав. Розумієте? І коли вчителька вчила українські букви і казала мені букву «П» написати, а я «Р» писав українське, то вона, що і баран, ще там щось, ці от. А малі ставали, мої друзі, і кажуть, що ви його бараном називаєте, а ви прочитаєте так літання, як не з ксьоншки? Знаєте, і все, і закривали рот, розумієте? І це, а як я бачив підтримку, яка діти, та не слухайте її. Кажу, подивіться, як я читаю, дивіться, що вона вас вчить. Це щось не то, каже. Це їй так Ленін казав вчити, а у нас Ленін висів на стіні в класі. Розумієте? І в мене якийсь був авторитет. Я знав, що я до чогось йду, що в мене щось є важливе. І, наприклад, якщо чесно сказати, то я справді, коли порівнював те, що є костьольне, церковне, і те, що нам в школі дають, то я в тоді, ну сьогодні так навіть скажу, я вже в тоді в 6 років
Я просто бачив цей контраст. Я знав, що це все лохотронство, що це обман. І я настільки мав такий в голові фільтр, що я справді тільки вчився літери, тільки вчив математику, щоб трошки посчитати гроші потім, якщо здачу давали в магазині. Але я решту нічого не вчив. Тому що я знав, що мені хочуть протолкнути те, що в мене вдома нема. Розумієте? Тобто, де цей соціалізм береться? Це суспільство. Воно, власне, береться в тому, що дитині покажуть за авторитет, за те, що є важливе. І коли ми говоримо, да, про батька, це я, скажімо, на сьогодні розказую, як я жив без тата, але якщо є сім'ї повноцінні, які, скажімо, ну, тато живий, здоровий, не помер, не захворів, скажімо, живе з дітьми, скільки можна зробити добра? Скільки можна, наприклад, пояснити дитині? Я, наприклад, дуже, знаєте, собі ціную, дуже часто розказую такий приклад, коли я був ще перший раз в Броварах на парафії, це десь, ну, бо я був раніше 2 роки, потім 3 роки був на іншій парафії, знову повернувся, то це десь було років, може, 5 тому. Ми ще жили в цьому, в квартирі на 8-му етажі і ходили до костьолу, там треба було 20 минут пройти до каплиці. Ну, я так йшов по тротуарі, по головній дорозі там Незалежності, і дивлюся так, якась дівчинка на роліках катається, ну і тато її так час від часу за руку тримає, вчить її їздити. Ну і мене побачили, і вона так втрачає, скажімо, рівновагу, дивиться на мене, за ноги забула вже, тато її ловить. І вона так: «Тато, а хто це такий?» Я йшов нормально в хабіті, такий плащ чорний на собі ще. І він так, бачу, присів біля неї, так рівненько очі в очі, і каже: «Що, доня, що, доця, тобі цікаво?» А вона: «Так, цікаво». «Ну, то хай спитаємось». Ну, під'їхали до мене на цих роліках, він її притягнув і каже: «Ну, привітайся з дядьом, спитай». Ну, вона сказала: «Добрий день», я відповів: «А хто ви?» Я кажу: «Ну, священник». Каже: «Живемо в Броварах, там у нас каплиця, йдемо на службу. А там теж такі дітки є, як ти, когось хочеш, то тебе тато приведе, подивишся собі». І вона так, ну, щось там ще спитали, пару слів. Ну, і замовчала, і тато каже: «Все вже, да? Чи ще щось хочеш?» «Ні, все вже». «Ну, то подякуй, дядю». Вона каже: «Дякую, до побачення». Я кажу: «Дякую», дав ще образочок на пам'ять. Ну, і вони поїхали. Відомо, це, я не знаю, чи вони православні, чи вони протестанти, чи вони взагалі ніхто, але для мене це був такий, знаєте, приклад іменно батька, що дитина хоче щось знати. Це для нього мілоч була. Ну, що там, там може кожні 5 хвилин якийсь колон ходити, передіти. Но дитині було цікаво. А, цікаво, ходи, спитаємо. Знаєте, і це є дуже важливо, щоб не перекреслити дитині, наприклад, її цікавості навіть. Чому? Тому що для цієї дівчинки на даний момент це було дуже важливо. Вона на кожен день не бачить дядька, який ходить там в білих фіранках чи в простині по Броварах. Ну, їй було це цікаво. Да, мені такий священик в Польщі тепер нагадалось, колись розказував, як він, що був молодий священик, їздив, це було десь біля Любліна, там є католицький університет в Любліні. І він вже, скажімо, ну, висвячений, так як наш отець Віталій, теж вчиться, я не знаю, де не питався, але десь вчиться трошки собі вищу кваліфікацію робити, щоб потім міг нас гарно вчити на проповідях чи навіть в семінарі, можливо, когось пізніше. І, власне, цей священик теж так вчився, і в тролейбусі їхав до цього університет. Ну і так дивиться, сидить чоловік, 2 дітей, і він так через вікно дивляться, і він їм розказує: «Бач, тут церква, тут храм, бач, там пам'ятник якийсь стоїть, а там цвинтар, а тут монахиня пішла, а тут, бач, міліцейський пішов, а це тьотя вдіта, це там на когось хворого пішли, це лікарша, там, бач, скора стоїть». І так все пояснює і розказує. Це були часи комуністичної влади ще в Польщі. Ну і каже, він так захоплений був цим дуже, цей священник, коли вони виходили на зупинці, він підійшов і каже до цього чоловіка: «Ну, я в восторгі». Пожав йому руку і каже: «Я вам дуже дякую, що ви так в такий час комуністичний, так не боїтеся віри, розказуєте, що це костьол проїхали, що це монастир проїхали». А він каже: «Я хочу сказати, що я атеїст».
я не віруючий. Цей священик, так знаєш, якось, ну, скажімо, потірав відразу дар речі. А він каже, цей чоловік, ну але знаєте, діти мають право знати. Як не сьогодні, то завтра їм хтось скаже, що це костьол. Ну що я маю їм не розказати? А то, що я атеїст, ну то що це мішає? Що мені мішає сказати, що це пам'ятник танка стоїть, бо там війна була колись в Польщі, а це пам'ятник Матір Божої, бо зараз вже там ще там якийсь на цвинтар якийсь пам'ятник був, там служба правиці. Каже, діти, як не сьогодні, то завтра мене спитають, вони мають право знати правду. Ну і він каже, да, для мене це було удивлення. Ну і був так, скажімо, пройшло багато років десь, може з 20. І хтось до захристої приходить там до священника, стукають двері, чи можна зайти. Приходить такий старший чоловік, вітається і каже, от чи ви не помните мене? Він каже, ну як я можу помнити? Каже, в мене кожен день на службі в Польщі там ж 500 мінімум ходить, да, на службу. Каже, там тисячі людей, як я можу помнити всіх? А він каже, ну ми з вами зустрілись 20 років тому. Каже, в тролейбусі зустрілись. Так не пам'ятаю. Каже, ну ви мені подякували за те, що я так дітям дуже правду розказував. Помните, колись це ще була совєтська власть, ви їхали вчитися, казали. І він собі нагадав, каже, да, ну це такий момент був, що він залишився в пам'яті, я пам'ятаю це. І він каже, і що це ви той чоловік, да? А як ви так в костьол зайшли? Каже, що там, як взагалі за ваше життя, що з вами тепер діється? А він каже, ну що, правда взяла своє. Каже, в мене син ксьондзом, дочка монахиня, а я потрошки в костьол, каже, почав ходити. Знаєте, ну правда взяла своє. Розумієте, але що цікаво, що власне цей чоловік, в який спосіб от він поміняв суспільство, да? Бо ми сьогодні хочемо тему про суспільство говорити, а я розказую вам про щось друге. Але це в мене такий спосіб, що це ви собі самі маєте про це суспільство, знаєте, догадатись. От що він зробив для суспільства? Він виховав одного сина і одну дочку, і тільки їм розказував. Він не йшов там в сільраду, не робив якісь там бунтів і так далі. Він просто дітям розказував, що таке монастир, що таке церква, що там школа, там сільська рада, бачите, і так далі. І потім ці діти виросли, і представте собі, що цей священик виходить на амвон чи біля вівтара, і його тисячу чоловік слухає. Є суспільство чи нема? Розумієте? Тобто, ну почекав 20 років, ну. Трудно. Треба було їх почекати. Ну, але тепер він одну службу праві тисячу людей в Польщі пішло. Другу службу знову тисячу людей. А якщо він буде 50 років священником, то він може всю Польщу поміняти. Папа Римський Іоанн Павел II. Жив собі якийсь корольку такий. В нас теж в школі від ДПЮ і від фізкультури був Карлович такий. Ну і жив такий самий король у собі в Польщі, да? Став священником, єпископом, кардиналом, папа римським. Ну і що зробилося? Люди кажуть, що ну, підозрюють, але скажімо, вплоть до того, що він причинився до того, що радянська влада, то все пішло. Просто настільки його така політика життя і уцерковлення людей, і що, власне, поляки теж це підхватили, і що в Польщі перший комуніст впав, наприклад. І всі кажуть, що це тільки через нього все пішло. Ну, одна людина, і то в селі же, в Вадовіцах, там біля костьола, ну там зараз музей зробили такий з хати його, але нажив собі напротив костьола хатині хлопчинка, да? Тепер мама померла, з татом виховався, тато теж воєнний якийсь там був. Ну і от, пожалуйста, ну, сьогодні святий. Тут я правив, не знаю, чи на цьому вівтарі, чи на іншому. На цьому? Ну, на цьому вівтарі правив службу Божу. Ну, де Польща, де Ватикан, де Київ. Це, скажімо, поскладати собі ці всі пазли, цю мозаїку, це дуже складно. А дуже важливо є, власне, почати від конкретної людини. Тому що, я вам скажу, я одного священика так колись запитав, ну так ділився, як у молодий ксьонц. От кажу, ой, чи знаєте, от в мене є таке, я людина арени, от посади мені тут 100-200 чоловік, слухайте, то я буду проповідь до рання казати, а от є двоє-троє,
Ну, не клеїться, понімає? Ну, я і з тої сторони, і на козі, і на лісапеті, то не йде, і все. А він каже, добре, каже, ну, давай візьмемо Біблію. Такий, не знаю, може отець його знає, такий в Комсомольську, якщо їхати з Житомира на Вінницю, є Комсомольськ, там є такий отець Ян, серцянин, але з тих серця Ісуса і Марії, такий орден, власне, може, колись чули, святий Дам'ян, він помер від прокази, він був в прокажених місіонером, його брат теж був священником в цьому ордені. І, власне, цей отець Ян каже так, каже, дивись, відкриваємо Євангелію, Ісус розказує проповідь і годує людей хлібом, 5000 людей. То один раз, потім другий раз там проповідує, третій раз. Каже, стільки народу сходилося, що коли принесли хворого, то через кришу спускали, бо не було як пройти. Але, каже, перегортаємо наступний листочок, там написано, прийшла самарянка біля криниці, одна тьотя балакає з ним, і він говорить з нею. Прийшов Нікодим вночі, бо там в костілі він кимось там був, щоб його менше хто бачив з фарисеї. Прийшов вночі, балакав Ісус вночі з одним, після тисячі людей. Прийшов молодий хлопчина, каже, як мені царство Боже успадкувати. Він йому розказує, от так, так, так зроби. Один прийшов. Він каже, дивись, як Ісус. Каже, рано тисячі, а вночі Нікодим один прийшов, він балакає з ним. Каже, а тобі тяжко. От каже, порівняй собі. І знаєте, я собі так, ну, щоб легше мені було зрозуміти, то собі так думаю, да, проповідь говорю, всій костіл слухає. Але як я сповідаю, то ж одна людина мене слухає. Бо треба щось цій людині сказати. Не то, що щось видумати, але ти маєш конкретну людину. Ти тут говориш загально, і я не говорю кожному з вас. Правда, кожен собі по-іншому бере. Але якщо я піду зараз з вами десь сяду на таборитці поговорити, то це вже інший розговор. Тобто, як ми можемо суспільство поміняти? Це такий приклад, вже скажу вам на закінчення, щоб ви теж, ну, не переживали ж так довго. Це один тато мав там, ну, великодітна сім'я, багатодітна, і він такий змучений з роботи, приходить, кожен там йому на голову лізе, тато, татусю і так далі. Він вже цим змучений і каже, так, каже, треба почати від хлопців. Каже, куплює їм такі вирізані пазли, щоб вони трохи поскладали. І чим більше тих кусочків буде, тим буде довший спокій. Кину їм і хай складають. Каже, може, мені то на два дні хватить, а їм то, навірно, на тиждень. А то так, газети не почитаєш, телевізора не подивишся, такі одразу на голову, а що там, а де там, а звідки і так далі. Ну і каже, так, приніс і прийшов, каже, вибирає, вибирає, дивиться пазли. Карта світу. О, каже, все, діло рішено. Ну, каже, я географії не знаю. Вони, що будуть світ знали, будуть ліпили тижнями. Буде спокій. І каже, відразу всіх залатвити можна. І приходить, каже, діти, тато вам подарок купив. Карта міра. Да, хто в нас географ? Ставить їм на підлогу, розсипає. Поїхали. Сам сів дуже, знаєш, чай зробив, телевізор дивиться. Там якийсь ще футбол йде. Ну і то десь проходить півгодинки. Татуню, можеш провірити? Слухай, він бере картинку, а там все на місці. Африка, Азія, Росія, Польща, Німеччина, Україна. Знаєш, чоловік знімає окуляри, бо ми вдягаємо окуляри, щоб ви бачите. А він з здивування знімав окуляри. І дивиться, а як це? Ну, ти в першому класі, ти в нульовці, ти в садік ходиш, ти в другому класі. Як це можливо? Як це карту світу скласти? Там 3000 цих кубиків всяких. Ну і вони розвертають з другої сторони. Каже, а там такий дядько намальований, а це спеціальні пазли, щоб діти вчилися, то їм щось там малювали. Якусь чебурашку, якусь машинку, ще там щось. І вони складали дядька голову, руки, ноги, пузо. Вдягали його в рубашки, скажімо, і обернули на другу сторону, і карта міра. І він поняв одно, щоб зробити порядок на світі, треба одного дядька поскладати правильно. Одного. Зумієте? Якщо у вас є вдома двоє-троє дітей, четверо-п'ятеро, то ви можете новий мір создати взагалі, не тільки Україну. Так що це є дуже важливе, знаєте, це є певні приклади, але власне дуже важливі є способи. Правда, Ісус, щоб розголосити певні Божі справи,
казав, нікому не кажіть. І сказали. Але, скажімо, ну, різні мав вже, скажімо, ситуації в житті, але вже, щоб його забили і він воскрес, то я ж думаю, Ісусові було достатньо раз. Він же не хотів повторювати багато разів ці чудеса воскресіння свого, бо це ж теж треба натерпітися. То він настільки, так скажемо, думаю, що Бог не образиться, да? Настільки це хитро зробив, що він вже, скажімо, допровадив до того, допустив, що хлопців перестрашили, сиділи там в горниці, в вечірнику, знаєш, а язикаті баби прийшли. І він показався, Марія, і Марія Магдалина обернулася, о, це ти? А я думала, що це той, що на городі робить цей сторож, якийсь там садівник. Анка, йди розкажи моїм братам, хай мене там йдуть до Галілеї, зустрінуть мене. І через закриті двері, через стіни приходив. Багато не треба було. Троє прийшло помастити всякими одеколонами тіло Ісуса. Ну і чоловіків треба було 12, щоб на світі знали, що Ісус жив. А три жіночки, знаєте, дали собі ради сьогодні всі на Пасху. Христос воскрес, Христос воскрес. Тому знав, кого використовувати, да, до цього. Тобто є певні способи, ми знаємо, що коли треба зробити. Але просто маємо знати завжди, що так багато від нас залежить. Не все. Бо все залежить від Бога, але так багато залежить від нас. Тому теж, кохані, це я собі кажу як священник, кажу вам як батькам і чоловікам в сім'ї, щоб ви знали, що дуже багато залежить від вас, дуже. І насправді можна почати з когось одного, зі своєї дитини, зі свого життя. Це вже багато є зі своєї парафії. Да? Але, власне, що можемо справді це суспільство поміняти. Можна поміняти дуже багато, можна поміняти цілий світ. Але, власне, щоб ми не забули, що коли ми відкликнемось на Бога, коли ми побачимо, що сам Господь в такий спосіб діє, що це є Його способи, то вистачить, що ми навіть не будемо мішати Богу, і воно вже буде прогрес робити. Правда? А якщо ми ще поможемо, то це взагалі буде переворот революційний. Для того нам тільки вистачає, скажімо, сміливості просити Бога, щоб ми мали в собі цю благодать, цей такий азарт Божий, і щоб мали бажання, щоб тішились тим, що щось відбувається в нашому житті доброго, і справді були такими правдивими свідками, щоб, власне, не боялися теж, скажімо, ну, почнемо з таких дрібних речей, не боялися читання прочитати в костьолі, не боялися щось зробити, якийсь добрий вчинок, не знаю, там, через дорогу бабцю перевезти, щоб, власне, почати робити щось добре, почати робити такі дрібні нібито речі, але вони міняють світ. І тому теж вже в кінці одного речення скажу, що я не тільки хочу сьогодні моралізувати вас, просити на те, щоб від завтра почали щось робити, але просто хочу сказати, що, ну, потрібно було почати з цього, що я, наприклад, є тут для того, щоб вам подякувати, що вже таке щось є. Тому що я не вірю, що ви нічого не робите, що ви взагалі нулі. Правда? Бо навіть якщо ноль, то він в електриці дуже важливий. Без нуля нема діла, якщо хтось електрику понімає. То я вам хочу подякувати за те, що вже щось є в вашому житті. Що навіть те, що ви є тут, навіть те, що вночі світло горить в постілі, бо для когось воно світиться, то справді знайте, що перше повчання, перша конференція, перша наука взагалі ксьондза, то це завжди є для вас подяка за те, що я не мушу так, як святий Франциск чи святий Антоній, говорити до пташок, до рибок, до вовка говорити. Бо святий Франциск говорив, і всі сьогодні кажуть, о, це чудо було. Святий Антоній говорив до рибків, до пташок. Це чудо. Для мене це кошмар був сьогодні, не було людей. Яке це чудо? Знаєте, ну, для когось чудо. А я сьогодні дякую вам, що я не мушу до пташок говорити. А можу з вами ділитися і вчитися від вас, що я сьогодні якби один ксьонц, нас двоє, от бачите, є, а вас є більше. Тобто хлопці нас обганяють. Нам треба ксьонцам щось думати трошки. І дякую вам за цей приклад. Будемо старатися, ксьонце теж, так як ви. Бог заплатить, дякую за увагу.